Всім привіт! Ось у мене нова прикраса, вже готова. Її можна носити як стійочка, або можна її носити ще так опущено, як намисто. Прикраса шикарнюще вийшла. Як вам? Напишіть, будь ласка, відгук, чи подобається вам чи ні. Це схемочка-вишиванка в три яруси. Ось така краса у мене вийшла. Хто має бажання придбати для себе ось таку красуньку, пишіть мені в особисті на месенджер або на вайбер. Красуня шикарна. А хто має бажання придбати у мене схемочку, то пишіть за схемочкою. Відповім абсолютно всім. Обов'язково чекаю коментарі, як вам прикраса, подобається чи ні. Буду чекати від вас відгуки. Для мене це дуже-дуже важливо. А надалі працюватиму над новими схемочками, тож чекайте новинки. До нових зустрічей. Пока-пока.